Вітаю всіх, хто дивиться Трускавець онлайн. Сьогодні продовжує свою роботу 35-та сесія Трускавецької міської ради, на якій традиційно депутати зачитають депутатські звернення та запити з приводу найактуальніших питань, які стосуються життя міста та тих проблем, які потрібно вирішувати в ближчому часі. І відкриє шлях до зміни всієї корупційної системи влади в Україні, яку до кінця не зміг зламати жоден майдан. Тому ми, депутати Трускавецької міської ради міської області, особистою підтримку змінам виборчого законодавства та закликаємо парламент голосувати за виборчий кодекс України у другому читанні та в цілому. Так закликаємо президента України Петра Порошенка якнайшвидше підписати його та ввести у дію. Я вам кілька слів розкажу, бо я трохи читав. Правда, я не дочитав до місцевих виборів. Верховна Рада формує загальний список, тобто виключно партійна система. Ну, принаймні, на область і на Верховну Раду. Загальнонаціональний список, і потім формується 27 округів. Ну, умовно, там областей, місто Київ, і, по-моєму, Дніпропетровської області, оскільки до Великої області, там два округи. І в кожному тому окрузі партія дає, там, грубо, по кількості виборців, ну, там може бути, там, 10 депутатів, 8 депутатів, завжди в кількості виборців. Відповідно, вибори з отримуючи бюлетень, там, значить, листок паперу, ну, все, тут йдуть партії, список партій, які приймають участь, тут двома колонками. І два віконечка, тобто два це, де, як вибори, якщо ти партію голосуєш, ти можеш проголосувати один раз, наприклад, за партію, а можеш ще, крім партії, проголосувати за номер, за людину, яка у своєму цьому виборчому списку окружному. Тобто Іванов Петро Сидоров за Іванова. І набирає Іванов, він може бути у списку останній і він стає депутатом. Якщо людина тільки за партію голосує, а не голосує за жодного з кандидатів, то воно йде в загальний котел партійний, і вони відповідно там вже через партійні списки там тими своїми механізмами. Зважаючи на ситуацію, яка відбувається на дорогах України та, зокрема, в нашому місті, прошу передбачити кошти у бюджеті на освітлення та позначення пішохідних переходів належним чином для зменшення ДТП у Трускавці за участю пішоходів. Тому що дійсно, якщо подивитися і в нічний час, і в денний час, ну, переходи не позначені, так як вони мають бути позначені. І не раз сам їдеш, коли дощова погода, навіть не видно, що люди, ну, починають рухатися. Це з нормальним освітленням автомобілів, з нормальним світлом фар, коли їдеш. Я просто наполягаю на тому, щоб ми зайнялися цією проблемою. Тому що не раз на капоти налітають люди. Це добре, що ну, такі штрафунки, як то кажуть, закінчуються, ну, більш-менш нормально. Але є, ми бачимо на Мазепі, що сьогодні жіночка є інвалідом фактично. І це не одне таке ДТП, яке відбувається. По освітленню. Значить, по освітленню цілком погоджуюся із Русланом Сахмейстером. У нас є ця проблема. Тут є чисто технічний момент. Тобто тут або ми, ну, розумієте, якщо десь є дороги пророблені, як ремонт або реконструкції і освітлення того переходу на той момент, коли робилася проектно-кошторисна документація неукладена, відповідно, нам тоді треба рити або тротуари, або дороги і так далі. Не зовсім це правильно є. Тут варіант або робити з сонячною панелью оцей варіант, або от ми зараз починатиметься, може, цього тижня вже, наприклад, цей проєкт освітлення квартальних всіх цих доріжок по вулиці Сагайдачного, парна сторона, і в тому числі дорога на діоди ми там хочемо ставити, в тому числі якраз ставити так, Сергій Васильович сьогодні, вони будуть ставлять так опори, щоб вони стояли і освітлювали пішохідні переходи. Ну, плюс там ще знаки, відповідно, будуть. Тобто десь ми ж зараз це на діодах зробимо Сагайдачного і вже зробили заміну на діоди Івасюка. От, в принципі, ми в тому напрямку якби енергоощадну технологію мотоцикл робимо. Може хоча б коло шкіл поставити, бо там особливо актуально зараз темна пора вже починається в 4-й дня, вже темно, а діти ще там на додаткових, ще там.
на різних заняттях, хоч би коло кожної школи. Ну, враховуючи клімат у нас, хмарний і взагалі ці всі моменти, що швидко там темніє, не зовсім воно, нам найбільше то освітлення потрібно в темну пору, коли от зимою. Ну, наскільки він буде ефективний, ті панелі сонячні, ну, важко сказати. Одну поставимо, подивимось. Якби нам десь війти до одну годину тільки, там, чи дві години, ну. Ні, та потужні мають бути, він має бути як білий день. Прошу проінформувати мене про графік та строки підготовки проєкту реконструкції футбольного майданчика по вулиці Висяка 1А, його подання та результат розгляду відповідної комісії при Кабінеті міністрів України, а також суму коштів, передбачених, яку необхідно виділити з місцевого бюджету на співфінансування даного об'єкту. Більше на фінансування передбачили по другій школі, але там буде не головне покриття, а не штучна трава. І в першій школі має бути штучна трава. Що стосується того майданчика, про який ви говорите, він, значить, саме покриття футбольне, воно має мати розмір 20 на 40 метрів. Той майданчик є, він замалий є. От, потенційно є там інвестор, який хоче це робити. Подивимося, тобто, наскільки в нього є бажання, не буде відповідно розходитися із його хотіннями, не знаю, бо це, знаєте, таке є слова, є вже якісь кроки. Ну, той же час, якщо, знову ж таки, світ не сходиться клином на ньому, якщо він захоче, то у Львові ми проводили перемовини з чеських команд, потенційними інвесторами, значить, тоді інші будемо шукати. Тобто, в принципі, ці ситуації десь така може бути фінансування, тобто, великий стадіон, ну, як великий, там, півтора, дві тисячі, там, місць, і плюс ці, і плюс робити такі тренування ці майданчики мали. Це великий проєкт, є на все загальноміський. І поки що нам треба зрозуміти насиченість роботою і тим футболом, чи баскетболом, чи футболом по школах. Що там, вони ще раз кажуть, там зранку до вечора всі там бігають, ганяють м'яча, зрозуміло, що нам треба ще робити. Але давайте подивимося, ми ж ті не побудували. Робити ще і ще, тобто ми безперервно будемо будувати ті майданчики. Ну, ні, то я просто запропонував прийняти участь в даній програмі. Ми подали заяву вже на першу школу. На 14 числа на Покров вручали почесні грамоти учасникам АТО, і в тому числі діти намалювали або клеїли такі різні аплікації. Пане Василь, то ви підійдіть, бо ми... Грамота знайшла свого героя, чи коли грамота. Кривецька міська рада нагороджує. Дякую. Людина приходила, каже, чому аплікацію щодо вручили? Виступаємо за верхнє місце в Україні.